міжнародний фестиваль юних виконавців «Зоряний шлях» пройшов у Слов'янській школі мистецтв. Численну перевагу брали юні таланти з Харківської та Донецької областей. Вони музикували, співали, танцювали. У фестивалі приймали участь юні художники і театральні колективи. Незважаючи на негаразди біля воєнного життя, довгі та не зовсім небезпечні дороги, фестиваль зібрав понад 500 учасників. Майже 11 дітей від 5 до 17 років приїхало з Красноармійську. Традиційно у Красноармійську відмічають майстерність виконання на духових інструментах. Єлисей Титарчук у свої 7 років ставиться до музики серйозно. Єлисей, скажи, будь ласка, на чому ти грав? Я грав на блокфлейті. І сложно вчитися на блокфлейті грати? Если прикладывать усилия и ум, то тогда все получится легко. Дорога з Красноармійську для дітей досить важка, та прагнення показати свої досягнення перемагає. Карина Коломоїць вже 7 років грає на скрипці і надалі прагне стати музикантом. Тяжело довго їхали. Дорога трудна була. Вчителька Карини задоволена виступом своєї вихованки, виступ якої підтвердив її відмінні оцінки у навчанні. Хороша, дуже хороша, спасибо, прийом хороший, понравилось. Незважаючи на стабільний і напружений стан життя у регіоні, діти демонстрували досить впевнений рівень виконання. Журі конкурсу звернула уваги на традиційно високий рівень вокальної школи Краматорська. Ну, впечатления, в общем-то, разные. Детки разные, но слава богу, что у них есть вообще еще какое-то, на украинском языке, натхнение на то, чтобы выходить на эту сцену. И в такое сложное время надо детей поддержать, неважно, как, в каком состоянии они выходят. В любом случае нужно их поддержать, поощрить то, что они продолжают заниматься музыкой, музыка в их сердцах. И никакая война не убьет наших деток, как артистов. Поэтому мы рады любому выступлению на этой сцене. Як кажуть організатори, успіх конкурсу перед за все обумовлений прагненнями дітей розкритися. У виховному процесі з'являється мета, над якою цікаво працювати. Дітей немає стимулу вчитися. Дуже тяжко дітей заставити вчитися, тому що вони знають, що вони нігде не виступають, нікому не покажуть, а академ-концерт як-небудь здадуть лівою ногою. Попередні роки фестиваль проходив у Святогірську. У цьому році організатори взагалі вагалися з його проведенням у зв'язку з воєнними діями. І все ж вирішили провести його у Слов'янську. І зараз вдячні і Слов'янській школі мистецтв, і усім, хто приїхав. Тобто Слов'янська подобається більше, ніж Святогірська? Тут просто ученикам проще. Тут більше місця, там територіально дуже складно. Тут добиратися складніше. Туда размещаться сложнее, там концертный зал. А это все-таки школа, есть классы, есть дополнительные инструменты. Это намного удобнее для участников.